Сегодня на Донбассе боевики 4 раза нарушили школьное перемирие. Противник открывал огонь из гранатометов, крупнокалиберных пулеметов и стрелкового оружия. Неспокойно было возле Крымского, Новотошковского, Павлополя и Водяного. Также в штабе операции Объединенных сил сообщили, что 3 сентября стартует крупнейшее в Украине международное учение Rapid Trident 2018, которое проведут во Львовской области. Еще до інших важливих новин. Триває спільне командно-штабне навчання військово-морських сил Збройних сил України «Шторм-18», який включає в себе управління військами в ході ведення оборони Чорноморського узбережжя. Корабельні та катерні тактичні групи військово-морських сил Збройних сил України виконали бойові стрільби по умовним морським, повітряним і береговим цілям.